Ілля Бовсуновський захоплюється грою у танки кілька років. Каже, бере участь у прем'єрному турнірі лише заради емоцій. Ось якраз емоції – один з елементів цієї гри. Коли перемагаєш радісно, коли не перемагаєш, маєш над чим працювати. Випускник профільного історичного класу грає у World of Tanks лише інколи. Розповідає, для нього це розвага, на котру може витратити обмаль часу через щільний режим життя. Наприклад, я можу там зіграти 2-4 бої в тиждень, і для мене це виключно, коли є час і є бажання. Проте свого часу, розповідає Ілля, захоплення танкобудуванням мало користь. У 10 класі добре склав знання або залік з якраз з історії Другої світової війни, тому що моя така спеціалізація була на танкобудуванні, та як цей феномен там 20-го сторіччя вплинув на історію людства загалом і війни в цілому. Ілля Бовсуновський припинив боротьбу у турнірі ще на стадії відбіркових змагань. З 14 команд до півфіналу потрапили 4 найсильніші тріо учасників, які потім розіграли головний приз та почесне третє місце. Переможцями змагань стала команда «Рошен», яка у повному складі занедужала та не зуміла побувати на церемонії нагородження. На другому місці розташувались гравці команди «До зв'язі». Третє місце дісталось інтернет-бійцям команди «Стражі Матриці». Якось раптово все відбулось. Випадково побачив оголошення турніру у Фейсбуці, вирішили зареєструватись та поборотись за призи. У кваліфікації проблем не мали, але у фіналі поступились відчутно сильній команді «Рошен» 4-20. Втім, все одно вважаємо, це гарна ідея проводити такі змагання, та й призи чудові. Організатор змагань Владислав Демідовець каже, що звітний турнір сміливо можна позиціонувати як своєрідний початок становлення кіберспорту у Запорізькому регіоні. Плануємо не лише турнірами обмежуватись, а розвивати комплексно кіберспортивне ком'юніті. Це і зустрічі, і різні воркшопи, і презентації. Будемо привозити різних спікерів, топових гравців команд, як українських, так і не тільки. Все заради розвитку кіберспорту та участі молоді, і не тільки у найбільш актуальній сфері сьогодення. Протягом наступного місяця у Центрі молоді планують провести ще один турнір. Поки вирішують, в якій грі будуть змагатись учасники, кажуть організатори гран-турнір «Спешл» Владислав Демідовець та Мирослав Бортник. Дуже не вистачає нам якоїсь кіберарени. Дуже не вистачає нам кіберарени, як, наприклад, є у сусідньому Дніпрі. Проте зараз ми опрацьовуємо це питання у рамках спільного проєкту із Центром молоді під назвою «Gamers Union». Зацікавленій молоді потрібно десь збиратись разом, тренуватись, спілкуватись. Це дуже важливо. Принаймні, якщо б у нас був подібний майданчик, то наступні змагання сміливо можна було б проводити в офлайн-режимі. Принаймні, фінал точно. Додамо, що гра World of Tanks входить до переліку основних кіберспортивних дисциплін. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.